Всього 3 місяці. Люди, вимагаючи так багато, насправді часто забувають, що ми працюємо всього-навсього 3 місяці. І ще одна річ. За ці 3 місяці я вже 3 рази писав заяву про відставку. Угу. Чесно кажу. Бо дуже важко бачити, як живуть люди, повертатися з фронту і бути в цьому залі. Але кожен раз я рвав ту заяву, бо розумів, що це також фронт. І от дивіться, за ці 3 місяці, да, приймається дуже багато недосконалих законів, взагалі інколи навіть смішних законів, але кожен тиждень, мінімум 3-4, часто 5 законів є ті, які ми чекали роками. Ну, проста річ, дійсно, олігархічний капітал став платити підвищену, повноцінну ренту і акцизи. І це значить, що олігархи платять країні, яка воює.